«Інформаційний вечір» на телеканалі Simon. З вами я, Алла Ройтблат. І сьогодні ми поговоримо про святкову благодійність. Чому благодійність на свята не завжди корисна? Та яких насправді подарунків чекають діти-сироти та діти з інвалідністю? Про все це ми сьогодні поговоримо в «Інформаційному вечорі». Гості нашої студії сьогодні Вікторія Тищенко, голова благодійного фонду «Волонтери: Дорослі-Дітям», Роман Марабян, голова Харківського обласного спеціалізованого будинку дитини «Гіппократ», та Ольга Тарасова, психолог Харківського обласного центру соціальних служб. Добрий вечір. Я рада всіх бачити сьогодні у нашій студії. Ну, як завжди, напередодні Нового року ми традиційно готуємо подарунки не тільки для своїх близьких та рідних, але ще й спостерігаємо таку надзвичайну активність благодійних фондів, благодійників, меценатів, волонтерів та просто пересічних громадян, які також хочуть допомогти людям, які опинилися у скрутних життєвих обставинах, сім'ям, багатодітним, дітям-сиротам, дітям з інвалідністю. І, ну, фактично, раніше ще й були і переселенці в цьому списку. Це вже менш актуальне питання. Пані Вікторія, я хочу спитати, як ви вважаєте, до яких категорій зараз благодійники приходять, більше звертають увагу, на які категорії? Ну, за традицією, як показує наше спілкування з благодійниками, за традицією усі шукають дітей-сиріт, дітей з інвалідністю, тому що напередодні новорічних свят нам дуже багато волонтерів телефонують особисто фізичні особи, підприємці, які кажуть, ну, ми хотіли б допомогти дітям. Я кажу, а яким дітям? Ну, сирітам. Дитячі будинки, інтернатні заклади, дайте нам дітей-сиріт. Тож за традицією дітей-сиріт шукають усі, але не завжди їх знаходять, тому що наш фонд, наші волонтери проводять інформаційну політику і підтримку дітей з інвалідністю, дітей, які зростають у сім'ях, дітей з малозабезпечених родин, з багатодітних родин, дітей, які знаходяться на грані виживання зі своєю родиною, потребують також нашої допомоги. Ну, що хочеться додати, що на сьогодні в пріоритеті це сімейна форма виховання дітей, і фактично у нас вже, мабуть, нема інтернатських установ, в яких виховуються зараз діти без вад розвитку, і всі вони передаються в сім'ї. Так, зараз йде реформа йде по всій Україні, вона йде дуже активно, і дійсно ті регіони, які переймаються цією проблемою, Харківський регіон дуже переймається цією проблемою завдяки тому, що тут потужна служба у справах дітей, центр соціальних служб, медична реформа, медична підтримка, яка йде, паліативний центр. Тобто зараз реформуються інтернатні заклади, і в них залишаються дійсно діти, які не можуть зростати у родині, або поки ще родина їм не була знайдена. Тобто діти з вагомими вадами, які потребують спеціалізованого догляду, який не завжди можливо здійснити у родині. Тому, розумієте, дуже багато дітей знаходяться у сім'ях. Це і діти, яких всиновили, і діти, яких забрали на виховання батьки-вихователі, дитячі будинки сімейного типу, патронатні родини. У нас є дуже багато вже хороших патронатних родин. Діти, які знаходяться під опікою і у прийомних сім'ях. Пані Ольга, а яка кількість у нас прийомних сімей на сьогодні? На сьогодні під соціальним супроводженням працівників Центру соціальних служб перебуває 248 прийомних сімей та 118 дитячих будинків сімейного типу, де виховується 1344 дитини. Поясніть різницю для наших глядачів. Різниця полягає у тому, що прийомна сім'я може складатися з 1 до 4 дітей в сім'ї. Дитячий будинок сімейного типу – від 5 до 10 дітей, загальна сукупність дітей в родині. І, як правильно сказали, на сьогодні є ще пріоритетом – це патронатні сім'ї. Працівники Харківського обласного центру соціальних служб, ми навчаємо кандидатів в такі сім'ї. І перше навчання було в 2017 році. На сьогодні функціонує 24 такі сім'ї. З початку 2017 року перебувало в таких сім'ях 144 дитини. На сьогодні 48 дітей будуть зустрічати новорічні. Тобто фактична реформа деінституалізації інтернатської системи, вона, я розумію, вона до якого року? До 2026 року вона фактично таким невеликим темпом, але на Харківщині Трошки йде в правильному русі. Так, можна і так сказати. Тобто фактично все. Інтернати у нас зачинилися для здорових дітей. Ну, більш-менш. На сьогоднішній день, наскільки я знаю, у нас 4 будинки дитини. Це діти, Роман Володимирович, скажіть мені вік. 4 будинки дитини. Діти були раніше від народження до 7 років. Зараз вже в рамках реформи вже є діти і до 10 років. Тобто будинки дитини повинні стати закладами іншого типу, надавати послуги і для батьківських дітей з особливими потребами. І тобто, хто як в статуті прописав. Ми написали до 10 років, але плануємо в цьому році змінити статут, щоб надавати допомогу дітям до 18 років. І, наскільки мені відомо, у нас ще є 2 заклади – це соцзахист. Підпорядкування, це 2 дитячих будинки-інтернати, це діти від 4 років до 18, там діти з вадами розвитку, і вони не підлягають деінституалізації, вірно? Чому? Вони теж, тобто всі заклади, які підпорядковані або МОЗу, або Міністерство освіти, або Міністерство соціальної політики, це триумвірат, де є інституції, вони всі по своїм програмам вони проводять цю реформу. Тобто освітянські школи-інтернати теж мають певну дорожню карту, як їм реформуватися. А соцзахист? Соцзахист теж має певну дорожню карту, але принцип заключається в тому, що закладів соціального захисту їх небагато. Тобто будинків дитини десь 36-35, тобто там один по Україні. Було, я точно пам'ятаю, 5 років тому їх було 56 або 57 закладів сирійських в соцзахисті, а от шкіл-інтернатів було біля 600. Тобто це саме величезний пласт, де скриті діти в інституціях, це так звані школи-інтернати. Освіта. І там є 2 опції. Це дітки, які сліпі, і дітки, які глухі, і там ведеться дискусія, а завжди вони можуть отримати певну сурдологічну або спеціальну допомогу поза межами спеціалістів, які можуть займатися з дітками з такими вадами. Всі інші діти, які не мають вади зору або вади слуху, повинні знаходитися в родинах, але децентралізація, нові громади, реформа РГА, де можуть посипатися соціальні служби. Тобто оцей механізм, він наклався на реформу деінституалізації. Тобто фактично ми зараз маємо таку історію, що у нас, фактично, приблизно повних сирот у нас на Харківщині, якщо ми повернемося від цієї України до Харківщини, у нас 6 закладів, це 2 соцзахисти. Це не повні сироти, це заклад, в якому можуть знаходитися як діти-сироти, так діти під державною опікою з різних причин. К чому це все веду? Тому що коли у нас благодійники шукають повністю, наприклад, куди їм йти? 4 будинки дитини. Вони ж там можуть, наприклад, піти прочитати. Є школа-інтернат, наприклад. Але ми ж розуміємо, що у школі-інтернат не так багато сиріт, коли благодійник туди приходить. Можливо, школа приймає якусь благодійну допомогу. Но фактично картина, якщо ми кажемо про дітей паліативно хворих, дітей з інвалідністю, це все ж таки соцзахист, 2 заклади і 4 заклади здравоохорони, ДОЗ підпорядкування. Вірно? Хоча я можу сказати, що не всі діти в будинках дитини мають серйозні вади. У нас з 4 будинків дитини, у нас всі діти мають вади, всі 100%, всі 20 дітей, у нас зараз 20 дітей, всі важкохворі, всі підлягають під статус дитини, яка потребує паліативної допомоги. Я знаю, що в Зеленому Гаю, в будинку дитини, там не менше 30 дітей теж мають статус дитини, яким потрібна паліативна допомога. Але не менше половини дітей там не мають серйозні вади. А інші 2 будинки дитини, 2-й та 3-й, там може бути декілька дітей з інвалідністю, а більшість дітей не мають серйозні вади в розвитку. Тобто вони підлягають, всі вони підлягають, бо вони не мають статусу. Не мають статусу, бо його не роблять. Там знаходяться діти, які в більшій ступені не мають на даний момент статусу для всиновлення. І вони могли стати... Вони просто чекають, займають койко місця, використовують державні кошти. У нас є там батьки, які не позбавлені з будь-яких причин батьківських прав, але чомусь, ну, не будемо зараз, взагалі будемо говорити. Системі вигідно, щоб діти там болталися в інтернатах. Системі вигідно. Не дітям вигідно, а системі. І, на жаль, діти там безстатусні. Це справа кого? Суду? Не тільки. Це справа, розумієте, це справа громади Харківської області. От якщо б ми могли клонувати таких дівчат, як пані Вікторію, як пані Алла, і ще могли наклонувати порядних, емпатичних, справжніх громадянок України і слобожанок, яким було б потрібно розібрати кожну дитину у кожному інтернаті, зробити цю мапу, розумієте? Коли у нас вибори, розписан кожен мешканець Харкова і кожен кандидат в депутати знає, куди він піде. Отак ми беремо 6 закладів, розписали кожну дитинку, розібрали їх на молекули, логістику подивилися, яка мамка, де зависла, в якого судді і в якої службі його, і можна було за півроку, за рік зробити всім дітям статус. Треба бажання, розумієте? А такого бажання одна пані Вікторія не може робити все за 3-мільйонну громаду. Вона не одна, у нас дуже потужна волонтерська спільнота на Харківщині. Тому що це наша відповідальність. Це не діти Зеленського, або Порошенка, або Тимошенка, розумієте? Це діти Слобожанщини. Це наш сором і наша біда, що вони... Добре. Пане Роман, скажіть, що взагалі штовхає благодійника надавати благодійну допомогу і, можливо, навіть перед новорічними святами? Що це? Це потреба робити подарунки, можливо, чи це потреба ділитися, чи це, я не знаю, що це таке? Це філософське питання, це питання з терен психології, нашої людської психології. Тобто вже доведено, що кожна людина, отримує задоволення, коли вона робить добру справу. Тобто це на фізичному рівні вже доведено вченими, що от зробила добру справу людина, і їй так на душі гарно. Просто одній людині... Ну ви ж набагато благодійників бачили, ви понад 20 років у будинку дитини працюєте, ви ж бачили різну мотивацію. Ми бачили різну мотивацію, але от що я можу сказати? Кожна людина хоче зробити якусь добру справу, це нормально. Але у кожної людини є своє бачення, як зробити цю добру справу. Це її кошти, які людина відриває від себе, від своєї родини. І в неї є своє бачення. Наше завдання людей, які працюють з дітьми або з дорослими, які потребують допомоги і підтримки, бути такими посередниками для того, щоб донести потенційним благодійникам, яку допомогу можна надати, як це буде зроблено ефективно, як це буде прозоро. Тобто, щоб людина отримала задоволення від того, що вона витратила сімейні кошти і надала допомогу, що її не обдурили, що її допомога працює. Це взагалі, перепрошую, вічне питання, що приїдеш до сиротинця, в тебе все заберуть і віднесуть додому, до дітей не дійде. Це питання вже корупції, це трошки інше. Тут ви праві, є мотивація допомагати на Святого Миколая. Є мотивація не бути обдуреним, є мотивація у людей зменшити рівень корупції у всіх закритих закладах. Тобто інтернатська система – це дуже сувора, закрита система, яку дуже важко проконтролювати. І люди розуміють, що привіз, двері зачинилися або ворота зачинилися, і хто з'їсть, пан Роман з'їсть всі цукерки, чи всі там мандарини. Ви не зможете, я бачила кількість, яку привозять дітям, ви в вас не влізе. Тобто, що я хочу завершити, кожна людина хоче, це нормально, хоче зробити добру справу. Хтось хоче зробити добру справу постійно, і ми знаємо таких прометеїв, і жінок, і чоловіків, і молодь, яка постійно хоче віддавати частину себе. Хтось, і це його право, раз на рік і обирає це таке тепле, гарне свято Святого Миколая. Ось так. Пані Вікторія, вже було дуже багато інформації в інтернеті і скрізь, що дуже багато волонтери, благодійники привозять саме наразі новорічних свят. І везуть, інколи вони телефонують до дитячих закладів, інтернатних закладів, подекуди вони не телефонують. Як ви вважаєте, яку роботу треба, можливо, треба пояснювати людям, що ви не везіть сьогодні, везіть там через 2 місяці, коли оце все пройде? Ви пояснюєте людям? Так, по-перше, усі, хто нам телефонує, ми проводимо інформаційну роботу, ми пояснюємо. По-друге, я вважаю, що необхідна, конче необхідна підтримка інформмедіа і проводити інформаційну роботу у засобах масової інформації. Тому що, коли був останній моніторинг інтернатних закладів, тобто ми моніторили родини, де діти повернулися з інтернатних закладів. І я задавала питання батькам, питання дітям. І ви знаєте, дуже часто батьки відповідали: ну мені так добре, бо вони знаходяться в інтернатному закладі, я не витрачаю кошти, їх там годують. А коли вони повертаються на вихідні, вони ж не самі повертаються, їм дають канцтовари, речі, постільну білизну, я ж нічого це не купую, благодійники привозять, їм віддають. Розумієте, оця медвежа послуга, яку оказують волонтери, меценати, благодійники, фінансуючи, по суті, замість держави інтернатні заклади, вона приводить до того, що більш того, що держава не хоче повертати цих дітей до родини, бо державі вигідно фінансово, родини не хочуть забирати цих дітей, бо цим батькам, які не працюють, пиячать, їм вигідно, щоб дитина знаходилась в інтернатному закладі на вихідні, привозили їм ще й харчі додому. А при цьому ще повинна працювати соціальна служба. Так. І контролювати всіх дітей, моніторити у кожному своєму районі, так, пані Ольга? Ну, фахівці соціальної роботи, вони не контролюють, вони допомагають, вони така паличка-виручалочка є для сім'ї, щоб мотивувати батьків вирішувати свої складні життєві обставини самостійно. І тому, як ви казали, щодо Різдва, новорічні свята, подарунки, мені здається, було б краще зв'язуватися з фахівцями соціальної роботи, які супроводжують або цю прийомну сім'ю, або дитячий будинок сімейного типу, або під соціальним супроводом знаходиться сім'я, яка опинилася в складних життєвих обставинах. Тобто фактично центри соціальних служб по всій Харківській області, я зараз вірно розумію, якщо ні, поправ, виправте мене, фактично ви у той місточок між сім'єю та вже інтернатним закладом, фактично ви слідкуєте, можливо, підтримуєте. Ми представляємо інтереси цієї родини. Фактично допомагаєте сім'ї налагодити ті складні життєві обставини, щоб дитину, можливо, повернути додому. І це є головною метою фахівця соціальної роботи, щоб дитина виховувалася саме в біологічній родині. Бачите, ми вже знайшли, куди ж нам вести всім подарунки солодкі. Ми вже на вірному шляху. Пані Вікторія, скажіть, а за яким принципом, ну фактично, як фонди взагалі відбирають от саме тих людей, тих бенефіціарів благодійної допомоги, яким вони везуть подарунки на Новий рік? Це хаотично? Чи це вже вийшли, сказали, ми їдемо? Таке питання за покликом душі. От я вам точно кажу, не буває в нас так. Телефонують дуже багато, телефонує родин, сімей, іноді діти телефонують, дорослі з відділень лікарні. У нас була така родина, де дівчинка 12 років, потрапивши в ОДКБ, перша наша зателефонувала і каже: нас 9, нас забирають, допоможіть. Ну, на щастя, допомогли, родина вже 3 роки і проживає діти з батьками. За покликом душі. Ми не обираємо, у нас немає чітких критеріїв, мені задають такі питання, які у вас критерії, щоб до вас потрапити. Я кажу, у мене державний заклад, у мене не лежать на полицях продукти харчування чи солодкі подарунки. Ми допомагаємо там, де треба, якщо ми бачимо, що ця допомога сім'я ресурсна, розумієте, родина ресурсна, і там можна допомогти залишити дитину у родині, якщо ми кажемо про сім'ї СЖО. Або можна допомогти полегшити дитині стан, якщо це дитина з вадами розвитку чи з інвалідністю, вибачте, як там правильно. З інвалідністю, можна сказати, з інвалідністю, так. Тобто ми не обираємо так, по жорстким критеріям. Сюди йдемо, а сюди не йдемо. І вранці ви не збираєте, що думаємо, куди ми сьогодні їдемо? У нас трапляються такі випадки, коли на ранок у нас все добре, а на вечір нам везуть дітей, бо їх нікуди діти, і вони на вулиці. І бувають такі випадки. І ми знаходимо їм патронат, тимчасове влаштування, і далі працюємо вже з родиною, з центром соціальних служб, з службою у справах дітей на повернення цих дітей чи на вилучення, якщо це потребує дійсно ситуація. Дякую. Пан Роман, скажіть, будь ласка, благодійники, які звертаються до вашого закладу, вони взагалі розуміють особливості ваших підлеглих? Чи вони так: добрий день, це дом дитини, ми до вас їдемо і щось вам там веземо? По-різному. Ті благодійники, які вже декілька років з нами спілкуються, вони знають, які в нас діти. А ви розумієте, як воно? Це дуже просто відбувається. Телефон, справочна, дитячий дом. Скажіть, дитячий дом. А у нас був раніше №1, ми були перші в списку. І всі давали, всі справочні. А тепер вже четверті? Ми спокійно до цього, ми не хотіли бути монополістами, щоб вся Слобожанщина тільки нам допомагала. Ми розуміємо, що це неправильно. Тобто, хтось зателефонував: ого, дитячий будинок, все, будемо, пан Роман, ви на місці, да, КамАЗ з цукерками вже заїжджає у двір. А хто вам сказав? Ні, все, ми вже вирішили, розумієте, тобто така ситуація. Я хочу для телеглядачів додати, що саме в закладі Романа Володимировича це тільки паліативні діти за більшістю своєю, і цукерки – це, мабуть, саме останнє, що їм може знадобитися. Цукерка може привести до смерті пацієнта. Тобто у нас такі діти, які не можуть ковтати нормальну їжу, ми годуємо через зонд, через блендер, тому цукерки – це зовсім не до нас. І м'які іграшки – це теж не до нас. А ось якщо дитина виховується в сім'ї СЖО, які мати, якщо є батька, кожна копійка на вагу золота, так оцей би КамАЗ з цукерками віддасти в такий фонд, ваш фонд, Вікторії фонд, інші фонди, які чесні, прозорі, яких знають вся Слобожанщина, і вони би нормально всі ці ресурси добре, вони порозподіляли, щоб справді ця цукерка була радістю. А для нас цукерки, ми потім телефонуємо: алло, це Червоний Хрест, або хтось, заберіть ці цукерки, вони нам не потрібні, розумієте? Тобто давайте так підб'ємо, фактично таку лінію підведемо, що в нас є декілька тез для благодійників, які ми можемо донести. Це, якщо волонтери вам, чи головний лікар дома дитини, чи соціальні служби кажуть: давайте, стоп, не везіть, давайте поспілкуємося і будемо розуміти, кому це потрібно, це людей не дурять, це фактично онлайн, прозора комунікація, яка і повинна бути, мабуть, тому що я для себе розумію, що зв'язка волонтери, головний лікар або керівник інтернатного закладу, соціальні служби – це, мабуть, такий трикутник здравої співпраці. Співпраці конструктивної, і саме головне, ресурс повинен дійти до того, хто його має отримати. Війна, в країні війна. Ми, на жаль, бідна, зараз ми бідна країна, на жаль. І кожна копійчина на вагу золота, і дуже боляче від того, що добрі люди від чистого серця хочуть допомогти, але ця допомога, вона не зовсім тому контингенту, якому потрібно. Тому треба спілкуватися, з'ясовувати і правильно надавати цю допомогу. Це таке прохання до усіх. Серед тих, кому харків'яни допомагають вже не перший рік, це мешканці прифронтових сіл біля лінії розмежування. І цього року Олені Святого Миколая знову ж таки повезли дітям подарунки. І як це відбувалося, прошу уваги на екран. Давайте подивимось нашому сюжету. В одному з непримітних будинків Харкова – рай для дітлахів. У цьому місці зібрані різноманітні подарунки – пластмасові та плюшеві іграшки, розвивальні ігри, теплі речі та велосипеди. І всі вони поїдуть до маленьких жителів прифронтових територій на автівках оленів Святого Миколая. Ми для себе вирішили, що ми не будемо по великих містах працювати, а будемо тільки у маленьких селах, там, куди не доїжджають великі гуманітарні фонди, а саме ми доїжджаємо, олені доїжджають в будь-якому випадку. Оленями Святого Миколая називають себе харківські волонтери, які вже 5-й рік поспіль здійснюють бажання дітей Донбасу. Малята пишуть листи до свята 19 грудня, а потім їхні хотіння втілюють у життя. Я дуже люблю свою матусю та хотіла попросити для неї дуже теплу кофту 48 розміру або дуже теплу ковдру, щоб не мерзнути в холодні ночі. Я б була дуже щаслива, якщо б ця мрія збулася. Ось такий лист. Цьогоріч олені отримали понад 1200 листів. Усі сканують та заносять до комп'ютерної бази разом із даними дитини, а потім шукають подарунки. Ми приїхали там в Нижнє просто попрацювати з дітьми. Ми ж не тільки з ними на Новий рік працюємо, ми працюємо протягом всього року з ними. Приїхали, а діти вже нас чекають з листочками, ми будемо писати листи Святого Миколая. Ну все, нам не залишили вибору. І ми зрозуміли, що нас чекають на ці подарунки, і це більше, ніж подарунки. Оскільки подарунків назбиралося багато, волонтери їздять на Донбас почергово. Доправляють речі, влаштовують свято, повертаються до Харкова, завантажують авто і знову на прифронтові території. Цьогоріч олені Святого Миколая відвідали Новотошківку, Трьохізбинку, Муратове, Кримське, Нижнє та Світличне. Там інтернатів чуть менше, тому що частина вивезли. Дуже цікавий підхід фактично дарувати подарунки такі, як діти просять, або установа просить. Пані Вікторія, чи ви стикаєтесь з таким, і як ви фактично, чи існує у вас така взаємодія з бенефіціарами, з вашими, з отримувачами благодійної допомоги? Дивіться, ми працюємо з центром реабілітації «Гармонія», з обласним центром реабілітації на Краснодарській, з центром реабілітації «Надія». Зараз вони усі знаходяться, два, знаходяться у стадії реформування. Вони зможуть приймати родини з 1 січня, якщо я не помиляюсь. Нарешті, це те, за що ми усі разом боролись довгий термін. Нарешті це звершилось, як то кажуть. Так, ми співпрацюємо, але, розумієте, ми за те, щоб інтернати не існували. Щоб інтернати не існували, необхідно підтримати сім'ї, родини, в яких зростають діти, які знаходяться в інтернатних закладах. Тобто ми працюємо з цими родинами, з цими дітьми. Так, звісно, діти листа можуть написати до Святого Миколая, щось попрохати, але коли ми працюємо з цими родинами, ми занурюємося у життя цих дітей, і ми розуміємо, чим вони дихають, що їм цікаво. Вони навіть на собі іноді замовляють подарунки. Так, так. Буває так, що коли дуже-дуже бідні родини і є дорослі діти, старшокласники, вони замовляють подарунки своїм братам та сестрам. У нас є листи, де діти замовляли рукавички, обув, тому що взуття, тому що діти не мають в чому ходити, і вони замовили благодійникам навіть такі подарунки. Тобто, розумієте, не треба дарувати аби що, треба дарувати те, що дійсно дитині потрібно. Ці діти, вони проживають в області, у них є дуже багато проблем з навчанням, а це наше майбутнє, майбутнє нашої країни. Якщо ми зараз не вкладемо це майбутнє, то ті діти, які виростуть дорослими, вони оберуть той шлях, яким росли їх батьки. А ми можемо це змінити, і для цього потрібно працювати з цими дітьми. Ми залучаємо благодійників, залучаємо для того, щоб у нас з'являлися наставники, наставники цих дітей. Тобто, коли благодійники не раз у рік дарують подарунки, а вони цікавляться життям цієї дитини, як вона зростає, що вона отримує, які оцінки вона отримає, чи де вона відпочивала, з ким вона спілкується. Оця допомога, вона вкрай необхідна. Тільки ця допомога може вирішити ту проблему, яка є загальна по всій Україні. Це коли дитину забирають батьки з інтернатного закладу за умови підтримки якоїсь фізичної особи, особи підприємництва, яка буде допомагати цій родині стати на ноги. Пані Ольго, а як у вас проходить робота, наприклад, саме з патронажними сім'ями? Тому що ми зараз говоримо, що фактично тільки забравши дитину з інтернатного закладу, ми можемо фактично припинити роботу інтернатської системи, але і супровід – це, мабуть, найголовніше, що сьогодні може бути навіть не контроль за сім'єю, а підтримка її. Як ви працюєте? Якщо родина опинилася в складних життєвих обставинах і потребує підтримки та допомоги, то патронатні сім'ї є альтернативою тому ж інтернату. Бо дитина вилучається і потрапляє не до закладу державного, а до родини. Патронат є соціальною послугою, яку надає дитині патронатний вихователь та його помічник. Кандидати-патронатні вихователі разом із помічником проходять на базі Харківського обласного центру соціальних служб навчання, яке довго тривало, і навчають і методисти, і працівники соціальні, і також психологи, які проводять психодіагностику цих батьків, які будуть здатні чи не здатні надавати цю послугу. В той час, коли дитина перебуває в родині патронатного вихователя, фахівець соціальної роботи бере під соціальний супровід родину тих дітей або тієї дитини, яка опинилася в складних життєвих обставинах, і робить усе можливе для того, щоб діти повернулися до своїх власних біологічних батьків, і це є пріоритетом. І у нас вже є такі випадки, коли діти навчилися в родині патронатного вихователя варити, куховарити, прибирати, і поверталися додому, і вчили свою матір, якій було соромно за те, що вона цього не вміла, і діти навчили, і вона також перестала пиячити, влаштувалася на роботу, а потім разом зі своїми дітьми. Тобто фактично все ж важливіша підтримка сім'ї, ніж інтернатської установи. Так. І головне те, що дитина не виїжджає зі свого району. Вона спілкується з однолітками, вона ходить до тієї школи, де вона ходила. Тобто немає такого, що вона виїжджає кудись. Вона не втрачає соціальні зв'язки, а це є дуже головне. Телефонують благодійники, наприклад, до Центру соціальних служб, кажуть, перед новими річними святами, хтось фактично знає про ту роботу, яку ви проводите? Так, ми ось дуже добре взаємодіємо з Вікторією та з іншими фондами і благодійними організаціями і в місті Харкові, і в Харківській області. І це дуже потужна робота, і вона дієва. Тобто все ж таки це волонтерські організації, це не фізичні особи, які просто вони там десь знайшли в інтернеті. Так, це офіційні організації, з якими... Питання, якщо дозволите, про патронатні родини ми говорили, бо це дуже важливе питання. У мене питання. Патронат вихователів. Так, в мене питання. Скажіть, будь ласка, в місті Харків скільки патронатних вихователів? Одна родина. Ось. На місто Харків. Ось. Ось нагальне питання. Я хочу в ефірі про це поговорити. Про те, що місто Харків опирається для того, щоб створити патронатні родини патронатних вихователів. Тобто Харків каже, що не потрібно, в нас немає дітей. А коли ви проїжджаєте на автомобілі чи десь, діти, які стоять на заправках, миють машини, збирають у переходах гроші. Ну, ось ми маємо. Нема людини, нема проблеми. У нас нікого нема. До нас вже звернулася ще одна родина. Є родини, які дуже хочуть створювати і хочуть допомагати таким чином. Не тільки прийомні сім'ї. Необхідно нашій... команді. Я думаю, що команда міста має свою соціальну програму і медичну програму. Передивитись програму і внести цей пункт. Створення дитячих будинків сімейного типу немає жодного. А в області скільки у нас? А жодного в місті? 23. Ага, 23. Які функції саме патронажної сім'ї? Це соціальна адаптація та соціальна реабілітація дитини. Дитини. До 18 років. Так. І це може бути як одна дитина, так і дві, і три. Стільки дітей приїжджає до родини патронатних вихователів, скільки є в родині. І вони до цього готові. Різного віку, стану здоров'я. Тобто вони отримують турботу, любов від цих батьків, патронатних вихователів. Пане Ром, так. Я хотів би додати, що наша мета не знищити інтернати. Наша мета – знищити перебування дітей в інтернатах. А інтернат як будівля, і інтернат як ресурс людський і матеріальний ресурс – це певний ресурс для громади, де можна було розташувати і маленькі якісь кабінети для роботи з особливими дітьми. І там може бути гуртожиток для мами з дитиною, яка там десь її хтось побив, чоловік чи там хтось. Тобто там дуже багато соціальних опцій можна було б розташувати. Тобто це фактично реорганізація. Тобто так, коли чують керівники і працівники інтернатської системи, що їх хочуть знищити, вони думають, що хочуть прийти, от ви я, Вікторія з автоматом, і постріляти всіх працівників. Я нікуди ще не йду, поки що. Щоб вони розуміли, тобто перебування дитини в інтернатському закладі – це зло, це знущання, це тортури. Це ви як головний лікар? Так, от я керую закладом, де дітям дуже погано, де вони страждають, розумієте? І тому в мене не 150 дітей, а 20 дітей, розумієте? Тобто, щоб почули нас шановні колеги. Тобто ви максимально робите так, щоб діти були у вас тільки, ну, фактично тільки паліативні діти, всі інші діти йшли до сім'ї. Дивіться. Любий керівник любого інтернатського закладу, якщо він буде робити все, щоб кожна дитина, яка може попасти або в біологічну родину, або бути всиновлена, або в прийомну родину, або в патронатну, або в дитячий будинок, у нього залишаться тільки діти, які нікому не потрібні, тобто важко хворі лежачі. Тобто у нас немає, у нашого закладу не було ніякого ноу-хау. Ми просто всіх роздали, і у нас залишаться самі важкі. Тобто, якщо б керівники всіх інтернатських закладів все робили для того, от немає у дитинки статусу, знайшли прокурора району, знайшли суддю, знайшли журналіста, посмикали за, а чого статус, а давайте, раз статус з'явився, пішла, тобто, розумієте, тобто, якщо систему не теребити, якщо їх не питати, а чого у вас стільки дітей без статусу? Він скаже, а судді нема в районі, і це правда, не вистачає суддів. Тобто, треба взяти, і щоб була дорожня карта. От ви приїхали, як депутат обласної ради, ви приїхали, доброго дня, пан Роман, покажіть, будь ласка, скільки дітей у вас не мають статусу? А я скажу, жодного. Поїхали ми до пана Григорія в Богодухов, питаємо там, потім до пана Ігоря в Зелений Гай. От якщо б так добра така на оленях сісти під Миколая і проїхатися, і хай вони покажуть, скільки дітей без статусу. І ми тоді побачимо, а чому? Ви вже всіх задіяли, суддів, прокурорів, весь депутатський корпус. А як боротися? Можна сидіти на дивані, розказувати, що ми любимо сиріток, їсти разом з ними новогодні ці конфетки, фотографуватися під ялинкою, казати, як ми любимо сиріток, розумієте? Ну це ж не любов до сиріток. Любов до сиріток – це зробити так, щоб ця сирітка знайшла родину. Оце любов. Добре, але коли вам благодійники телефонують перед Новим роком і кажуть, пан Роман, ну ви не хочете цукерки, ну ми дуже хочемо реалізувати своє право на благодійність. Ми розуміємо, що у вас паліативні діти, ми розуміємо, що забрати ми їх не можемо. Що вести? Вести від однієї копійки до мільйона гривень. Тільки грошима. Ні, гроші. Я кажу, що от поки ми зараз з вами розмовляємо, у нас сьогодні полетіло 3 радіатора. 3 радіатора накрилися повністю. Тобто ми б могли продати КАМАЗ цукерок десь, і накупили б нових радіаторів. Ну зараз ви таке не кажіть в ефірі. Зараз скажуть, що головний лікар будинку дитини замінив конфети на радіатори. Ні, я просто кажу, що ми просимо, або, в першу чергу, щоб врятувати дитині життя. Якщо ж потрібно конкретній дитині щось, щоб врятувати життя, ми просимо конкретно. Або ліки, або якісь там розходні матеріали. Те, що не входить в захищені статті. Чи яка у вас історія з ліками? Дивіться. В захищеній статті нема виконання складної операції. Розумієте? Тобто руки хірурга. Це руки хірурга. Але щоб хірург мог скріпити дитинку хребет платиновими пластинами, треба ці пластини десь за 5000 євро їх десь взяти, щоб міг хірург провести цю операцію. Розумієте, у нас в фінансуванні в державному нема цих пластин, які коштують 4 чи 5 чи 10 тисяч євро. Тому ми просимо, щоб нам допомогли купити ці пластини, або ми просимо, щоб нам купили якісь речі, яких нема в національному переліку ліків. Тобто є противосудомні препарати, які ще не зареєстровані в нашому національному переліку. Ми не можемо їх купити за бюджетні кошти. Тобто у нас кошти на рахунку є, дитині потрібен противосудомний препарат, а ми не можемо його купити. Тому ми телефонуємо благодійникам і кажемо, замість конфет, замість пухнастого зайчика, який коштує 1500 такого зайчика, давайте купимо противосудомні ліки. Тобто ми розмовляємо з нашими благодійниками, хтось чує, хтось не чує, це його право. Він каже, ні, тільки конфети. Я знаю, що у вас колись історія була, коли дівчата привезли якісь фрукти, сказали, щоб діти їли саме тут. Зараз... Це була, я дуже жалкую, що тоді не було Ютубу, не було у нас смартфонів. Якщо б ми це засняли, я думаю, що, ну, наверно, 100 мільйонів переглядів в Ютубі теж було. Тобто, 3 дівчини, гарні такі дівчини, приїхали на Ниві. В них було там 5 чи 6 ящиків, персики були, там абрикоси. Пан Роман, весь будинок дитини на плацу вистроїти, всіх дітей. Ми особисто зараз саме будемо їх готувати, щоб вони весь прицеп з'їли при нас. Тому що ви їх вкрадете зі своїм колективом і саме сожрете, і дітям не дасте. А ми такі гарні, зараз всіх вистроїть, і ми їх будемо зараз тут годувати. Паліативних дітей? Ну, не паліативних, там було трошки і здорових дітей, ну, щоб ви розуміли. Тобто, і дівчата, коли я сказав «ні, до побачення», вони сказали, ми знали, що ви варюга. І ще в цьому переконалися, тому що ви не захотіли, щоб вони всі з'їли прямо при нас, прямо з прицепа, з Ніви, всі ці... Ну це нормальна ситуація, ну вони так бачать благодійність, розумієте? Вони не погані, і ми не погані, просто вони так бачать благодійність. Ми сказали ні, ми такого робити не будемо. Зараз хтось на вас подивиться, конфети на радіатори замінив, персики повернув. Ну якось, пан Роман, ну що ж так? А я, знаєте, я кажу, якщо ви приїхали в заклад, і він занедбаний, такий страшненький, то треба допомогти керівнику закладу знайти більш легку роботу, розумієте? Тобто запропонувати керівнику закладу знайти більш легку роботу, а тому що якщо допомагати закладу, керівник якого приріс до свого стільця і все благодійники повинні за нього працювати, то це викинути кошти на вітер. Треба краще надати ці кошти вашому фонду, фонду Вікторії, дівчатам зі станції Харків, ще порядним хлопцям та дівчатам, які створили благодійні організації, і щоб вони допомагали. І ще дуже важливо, треба мати точки входу. Якщо ми хочемо нашу рідну дитинку до дитячого садочка влаштувати або до школи, ми пішли, запитали, а що це за садочок, а які там вчителі, там тепло, там затишно. Ми про своїх дітей турбуємося, розумієте? Точно так же ми повинні до своїх грошей відноситися. Якщо ми хочете свої кошти витратити, ми повинні сказати, а ми хочемо ці кошти передати порядним людям, з прозорою відповідальністю, з правильною філософією надання допомоги, системним фондам. І отакі повинні бути точки входу. І правильно каже пані Вікторія, інформаційна політика повинна бути про що таке благодійництво, як воно повинно відбуватися, які є фонди, які в них реноме, як вони працюють, як вони про свою роботу потім розказують, звітують. Тобто це дуже важливо, це рівень нашого сумління. Ми як громадянське суспільство ще зростаємо всі разом, і правильна допомога, і правильна політика в дитинстві і людям, які потребують допомоги, і дорослим, і дітям. Це рівень нашої свідомості. Дякую вам. До речі, хотілося б додати, що люди з інвалідністю, ну вони і взагалі і самостійно дуже чітко розуміють власні потреби, якщо ми кажемо про дітей, ну людей більш старшого віку, і це не завжди цукерки, ми розуміємо, що є сім'ї в складних життєвих обставинах, коли там, ну можливо, є брати та сестри, які там більш страдають, там, ну якось там їм менше приділяється уваги, є просто люди, ну, з інвалідністю. І хотіла сказати, що днями проходила акція під час благодійного шоу «Кисені» для дітей з м'язовою дистрофією Дюшена. І там саме збирали кошти на апарат неінвазивної штучної вентиляції легень, на СІПАП, пацієнтів з таким важким захворюванням у нас у місті всього 18. І внаслідок хвороби, ну, фактично, люди поступово слабшають, вірно я розумію? Не можуть дихати і, на жаль, помирають. Такий апарат для них, ну, це життєва необхідність. Я прошу вашої уваги на екран, наші колеги підготували сюжет. Часто смертность у детей с этим заболеванием наступает из-за того, что не справляется с работой либо сердечная мышца, либо легочная. 14-річний Михайло хворіє на м'язову дистрофію Дюшена. Хлопцю поставили діагноз, коли йому було 6. Рідкісне захворювання поступово руйнує м'язи, що назавжди приковує таких пацієнтів до інвалідного візка. Без дихательного апарату достаточно сложно там откашливаться. У каждого есть же разные стадии. У кого-то больше развитая стадия Дюшена, тем будет посложнее. Михайло разом із своїм другом Максимом, який також має такий діагноз, розробив проєкт. Хлопці продають чай, а гроші відкладають на апарат неінвазивної штучної вентиляції легень. У Харкові наразі є лише один такий на 18 пацієнтів із цією рідкісною хворобою. У нас есть несколько чаев. Имбирная бодрость, калинка-малинка вроде бы, и альпийские луга есть чай. Он нужен не только в процессе самого уже заболевания ребенка, а даже контролировать его дыхание ночью, для того, чтобы оно было стабильным. Потому что из-за слабости легких, из-за мышечной дистрофии, дыхательная функция очень снижена, особенно в ночное время суток. То есть в каждой семье желательно, конечно, иметь аппарат, который будет контролировать дыхательную функцию. Без такого апарату шанси дожити до 20 років у таких пацієнтів зменшуються. Водночас в європейських країнах кожен хворий має власний портативний пристрій та повноцінно живе до 40. На свой страх и риск, очень без них страшно. Ну, нет возможности, к сожалению, купить. Вот на этот только аппарат вся надежда. На един-единственный, что не все сразу 18 детям он понадобится. У Харкові відбулося благодійне шоу, на якому також збирали гроші на апарат. Назвали захід символічно «Кисень», розповідають організатори. В прошлый раз нас удалось собрать на похожем мероприятии 90 тысяч гривен. Під час заходу вдалося зібрати 45 тисяч гривень. Загалом же на апарат потрібно 65 тисяч. Вікторія, як часто саме власне хворі долучаються до збору коштів або створюють лоти для того, щоб провести, ну, збір необхідного? Ми долучаємося до них. Наскільки часто саме хворі діти, ну, сім'ї хворих дітей, сім'ї тих, кому потрібна допомога, самостійно включаються у збори? Ну, на жаль, так, можу сказати з нашого досвіду. Якщо це одноразові якісь операції одноразові, то, на жаль, там батьки, які не спроможні кудись рухатись, тому вони звертаються до нас і рухаються за них фонд. А якщо це діти з вадами тяжкими, які на все життя, я дуже часто бачу батьків, які, ну, дійсно з великої літери батьки, вони роблять усе, що можуть для своєї дитини. Вони не тільки звертаються до усіх фондів, вони вигадують якісь лоти, аукціони, якісь благодійні заходи, якісь речі, які можна робити власноруч. Наскільки охочі такі лоти покупають? На жаль, якщо немає інформаційної підтримки, що це за лот і що це за дитина, не охоче. Але якщо допомогти трошки цій родині і розповісти про цю родину, про цю дитину, про що це за лот, куди підуть гроші з цього лоту, то тоді є шанс, що батьки в майбутньому самостійно будуть справлятися з цією проблемою і зростати будуть діти за допомогою вже нас. Добре, а у першому випадку ви сказали, що батьки фактично не втручаються. Фактично не втручаються. Тому що рівень освіченості батьків, рівень соціалізації батьків настільки низький, що коли дитина народжується, потрапляється і затрапляється з нею якась ситуація, там якийсь важкий перелом, якась операція одноразова, шунтування чи ще щось, батьки взагалі не розуміють, що може статися з дитиною, якщо це не зробити. Вони чекають, що їм допоможуть соціальні служби, волонтери, голова сільради, якісь знайомі. Вони чекають, вони не поспішають, вони не розуміють, що кожен час спливає для цієї дитини і ситуація погіршується і треба робити зараз. В них одна така от, ну, у нас немає коштів, немає грошей, ну ми потім, ну, дитячі отримаємо, землю там продаємо, от потім. Пані Ольга, а як у вас, якщо серед ваших сімей, якими ви опікуєтесь у Центрі соціальних послуг, якщо там наразі виникає така потреба, як зараз ми говорили з Вікторією, або така потреба, як пан Роман казав, що нема, наприклад, на якусь операцію чи на якісь там спеціальні ліки, який механізм для Центру соціальних служб? Що ви робите? Ви знаєте, ми як державні службовці зв'язуємося з усіма людьми, хто може допомогти, це і благодійні організації, це і лікарні. І у нас вже є таких немало випадків, коли, якщо екстрена необхідна допомога, то цій дитині вона надається, ми зв'язуємося, везуть десь з Барвінкова чи Близнюківського району до Харкова, і таке є. Проте не завжди батьки хочуть їхати так далеко. Тобто вони звикли жити там десь у селі, їм там дуже добре. І вони там і залишаються. Тобто ви нам все допоможіть, але ми будемо жити тут. І, на жаль, є такі сім'ї, які говорять, що це не є проблемою, що дитина в нас добре, вона добре почувається, що вона здорова дитина, це вона так десь халтурить чи ще щось. Добре, скажіть, а якщо нема, наприклад, змоги, людина хоче поздравити дітей ваших підлеглих, але нема грошей, як тоді бути? От вона телефонує до Центру соціальних служб і каже, хочу, що далі? Хоче що? Ну, допомогти. Можливо, якось там руками, якось. Які є варіанти допомоги? Чи їх нема? Можливо... Є. Дуже багато є. Інтернет, зум, заняття. Дуже потребують такі діти спілкування з освіченими дорослими, які можуть щось їм розповісти, чомусь навчити. Це групи взаємопідтримки для батьків. У нас є групи взаємопідтримки для батьків-вихователів, для прийомних батьків. У період карантину ми проводимо такі групи у зум-конференціях. Це є консультації, ми запрошуємо різних батьків і різних людей брати участь у цих зумах. І на сьогодні це дуже добре, коли таке спілкування проводиться по зуму, бо, знаєте так, якщо людина десь в районі проживає, вона говорить, що в нашому районі немає якісних фахівців. От ми хочемо поспілкуватися з Харковом або з фахівцем іншого району. І коли вона бачить інше обличчя, вона довіряє. Тобто мені вона буде більше довіряти, тому що я її не знаю, вона мені не знає, ця людина, і вона мені може сказати те, що вона не скаже комусь. Тобто, власне, вихід із такої ситуації є. У Харкові, хотіла додати, у Харкові Санта-Клауси взяли участь у благодійних забігах. Учасники в костюмах казкових героїв, персонажі, фактично змагалися у спортивних забігах на різні дистанції, а аби взяти участь у цьому заході, треба було сплатити благодійну внесок. Хочу запропонувати вам подивитися сюжет. Увага на екран. Сьогодні у парку «Зелений гай» Санта-Клаусів можна зустріти чи не на кожному кроці. Тут вони зібралися для того, аби спільними зусиллями здійснити мрію особливих дітей. Для цього їм потрібно подолати дистанцію в кілька кілометрів. Як усе це між собою пов'язано, розповім далі. Усі ці люди в костюмах Санта-Клаусів дійсно виконуватимуть новорічну місію своїх фольклорних персонажів, даруватимуть подарунки. Для цього вони братимуть участь у спортивних забігах, але головна їхня мета сьогодні аж ніяк не перемога, а збір грошей для інклюзивного дитячого майданчика в індустріальному районі. Першими на старті вишукуються учасники змагань зі скандинавської ходьби. Учасники мають подолати 4 кілометри. Зазначають, якщо на перший погляд комусь може здатися, що цей вид спорту доволі легкий, він глибоко помиляється. Бо, пояснюють, у скандинавській ходьбі треба координувати рух рук та тулуба із нижньою частиною тіла та відштовхуватися палицями від землі. Головна заборона – це біг. Як настрій? Прекрасно. Як успіхи? Нормально. Получається? За півгодини першою до фінішу приходить Людмила Філоненко. У свої 60 жінка займається спортом щодня. Після пробудження одразу виходить на пробіжку. Це, запевняє, і покращує настрій, і поліпшує стан здоров'я. Та додає, сьогодні ще й братиме участь у забігах. Взагалі-то я вчитель французької мови, зараз теж викладаю і працювала в школі майже 30 років. Я катаюсь на лижах, я займаюся скандинавською ходьбою, я бігаю марафонські дистанції на 42 кілометри. І взагалі я і плаваю, і всі-всі. А як я стрибаю на скакалці, якби я вам показала. Учасники вносять від 100 до 350 гривень. Аби грошей вистачило на майданчик, долучилися жителі інших міст України. Хтось біг дистанційно через карантин. было все хорошо, настроение хорошее, я получаю одно удовольствие от этого. Вообще бабушка занималась, она сейчас там где-то идет, и я решила ее просто поддерживать, с ней ходить. Найстарший учасник цьогоріч із Одеси, йому 92. Спортсменів менше, ніж в минулі роки, кажуть організатори. Загалом зареєструвалися близько 250 осіб. Коли повідомили про те, що є така можливість поучаствувати в подібних мероприятиях, мені це дуже подобалося. Вот. И потому что я сама, в принципе, человек, который считает, что нужно помогать другим, если у тебя есть возможность. Змагання тривали кілька годин, а учасників довелося розділити на групи. Усе це зробили, аби на стартах уникати скупчення людей. Зараз ми хочемо побудувати інклюзивний дитячий майданчик біля парку ДК ХТЗ, тобто у цьому районі. Насправді дуже хочеться зібрати мільйон, але можливо, що нас підтримують якісь грантові програми. Організаторка каже, що міська влада виділила територію для будівництва майданчика і пообіцяла гроші на спеціальне покриття. Ніколь Костенко та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив». Наразі хочу сказати, що у цьому році Харківський обласний центр соціальних служб брав участь в апробації стандарту державного інклюзивного навчання. Тобто ми навчили разом із колегами 10 осіб, які є фахівцями соціальної роботи, соціальними працівниками, а також родичів тих батьків, які мають таких дітей. Супер. Тобто він буде вже впроваджуватися з наступного року по всій Україні. У мене таке тепер коротке питання, мабуть, для всіх. Чи етично віддавати власні речі дітям в сім'ї або в інтернатські установи? Давайте по черзі, Вікторія. І взагалі, в якому вони повинні бути стані? Чи вони взагалі не потрібні? Так, це етично. Я вважаю, що це етично, але стан речей – це дуже важливо, тому що ця річ потрібна бути в такому стані, що ви в змозі одягти її своїй дитині. Якщо ваша дитина її одягає, вам не стидно, ви з нею можете кудись виходити, ви можете цю річ передати далі. Тому що, а чому ні? Якщо ви її купляли, ви її носили, а вона не зношена, діти дуже швидко зростають у нас, так? То необхідно передати її далі. Навіщо її викидати? Це також життєві цикли речі. А більш того кажу, іноді, коли ми передаємо свої речі дітям з сімей, яких ми знаємо, а потім зі своїми дітьми ми приїжджаємо до них у гості, діти діляться між собою, вона каже, дивись, це ж моя шапка, я ж її так любила, ну ой, а я тепер її так люблю, так люблю. Ну це нормально насправді, але речі потрібно слідкувати за тим, які речі передають. Пані Ольга, а ви приймаєте речі для своїх підлеглих? Я також згодна з цим. І ще вважаю, що дуже багато значить емоції та почуття, з якими передають люди ці речі. Ну, якщо вже речі в гарному стані, їх можна привезти і до волонтерів, і до фахівців і соціальної роботи. Роман Володимирович, як у вас з цим? Закидали? Нам просто не потрібні речі, я вже кричу. Ну це тому, що у вас їх дуже багато, чи ви баловані дуже? Не те, що ми баловані, розумієте, у нас всього 20 дітей, у нас є ще діти батьківські діти, які теж могли би брати речі. Тобто нам дуже часто привозять, ну, прости господи, ну, мотлах, такі речі, які, ну, неможливо їх навіть, на жаль, ну, люди так бачать. Тобто, якщо ти хочеш передати речі, які були в вжитку, якщо вони нормальні, ми саме можемо навіть випрати і дамо дитині. Просто наш заклад не потребує таких речей, а є дуже багато людей, фондів, які з радістю приймуть такі речі. Ну ви не говоріть таке, що ви мотлух не берете, а фонди беруть. Зараз вже 1 січня будуть телефонувати, я знаю кому, і пропонувати ті ваші. До нас іноді привозять мотлух, на жаль, так і є. Скажуть, Марабян не взяв, а ви тепер беріть, він сказав, що вам потрібно. Я не думаю, що хто нас знає, хто наш заклад знає, він може прийти, подивитися на наш склад з речами, і ми можемо показати, які в нас є речі. Тобто треба просто знайти те місце, де вживана річ, нормально вживана річ, буде жити своїм життям, як сказала пані Вікторія, і радувати або дорослу людину, або дитинку. Ну просто все ж таки, мабуть, саме центр соціальних служб – це мабуть, таке місце, коли можна привозити у великій кількості, тому що там є багата кількість сімей, і діти там, вони не поодинокі в сім'ях, є багатодітні, в сім'ї в складних життєвих обставинах. Тому речі швидко зношуються, тому вони дуже є. Ну і в мене таке останнє запитання. У нас сьогодні останній випуск інформаційного вечора перед Новим роком. Так що, любі гості, що б ви побажали нашим глядачам? Роман. Нашим глядачам міцного здоров'я, надії, віри в найкраще і щоб кожна родина любила себе і розцвітала, і разом з усіма ми впоралися за всіма викликами, які в нас були, і хочеться, щоб менше в нас було проблем в наступному році. Сил, здоров'я і віри в краще життя. Всім бажаю. Пані Ольга. Я хочу сказати, що кожна молода людина виходить зі своєї родини у світ у пошуках свого щастя і завжди повертається додому, щоб знайти своє щастя там. Тому, шановні батьки, любіть своїх дітей, говоріть їм, що ви їх любите, що ви їм пишаєтеся. І немає ніякої різниці, скільки їй років. 1 рік, 5, 10, 20, 40, 60. Ми діти, доки є наші батьки. З наступаючими святами. Все сказала. Я побажаю, щоб усі труднощі, по-перше, долали, по-друге, з посмішкою, і по-третє, легко. Я дякую всім вам, що ви сьогодні були у нас в студії. Бажаю вам миру та затишку у вашому домі. На жаль, наш ефірний час скінчено. З наступаючим Новим роком. До побачення. Навзаєм. Дякую.